Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Ну і ставте лайки. Бо як ви розумієте, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас, друзі! Давайте спробуємо зрозуміти. От сьогодні в Україні День пам'яті і примирення, так? Це так називають дату закінчення, ну, принаймні, там, капітуляції гітлерівської Німеччини тоді. Ну, і суть цієї дати в тому, щоб згадати всіх загиблих і всіх, хто боровся проти нацизму. Ніколи знову – це основне гасло. У росіян, натомість, все навпаки. У них, по-перше, 9 травня, по-друге, можемо повторіть. Ну і на завтра їм точно потрібна якась перемога, а не лише парад перемоги на Красній площі. І щось з перемогами у них не складається до 9 травня. Що вони робитимуть, як ви думаєте? Там дуже цікаве буде дійство. Завтра 9 травня. Буквально два слова з приводу саме 8-9, тому що ця тема піднімається з року в рік, вона актуальна і нині. Я просто хочу всім нагадати, хто забуває, особливо забували це до початку широкомасштабного вторгнення, і так очевидь, про російські політики, експерти, про російські взагалі українці, яких там чимало, які говорили, що 8 травня – це взагалі видумана дата кимось і чимось. І ви знаєте, Росія в частині перекручування фактів, навіть сучасної історії, вона зайшла дуже далеко, тому що 8 травня, навіть ще в часи Радянського Союзу, вшановували факельні ходи біля обелісків слави, так вони називалися, де вшановували пам'ять загиблих саме 8 травня разом з усім європейським світом і проводили такі невеликі заходи, де дійсно показували свою прихильність і шану тим, хто загинув, знищуючи німецький нацизм. Цю тезу категорично не сприймали москалі, тому що це якимось чином пов'язувало історію з європейськістю, і вони от впродовж дуже багатьох років, я маю на увазі, спочатку розвалу Радянського Союзу, намагалися змінити цей наратив, багато чому їм вдалося. Спостерігаючи за тими відео, постановочними, які сьогодні до нас прилітають з Конго, з країн Південної Америки, де проводять безсмертні полки, вчорашнє відео з Тюменської області, де у воді проводили безсмертний полк. Для них дуже важлива зараз картинка. Ми, на жаль, недооцінюємо значення цієї пропагандистської машини, тому що вона несе дуже серйозні свої плоди. На Росії багато хто схильний саме думати так, і від моменту несприйняття інформації до дій віри в неї проходить буквально одна мить. Ви миттєво починаєте вірити в те, що ви робите. Ви вірите в 9 травня, а не 8. В 9 мая велику побіду. Це саме зараз є на Росії, воно активно працює. Це класична гебійська, нацистська, пропагандистська машина. І дійсно, для них дуже важливо зараз продовжити цю картинку саме 9 мая на Красній площі. Але якось так за дивним збігом обставин стало відомо, що Путін не буде виступати онлайн, в офлайн, перепрошую, на Красній площі, а Пісков повідомив про те, що бункерний буде вмикатися по відеозв'язку і там, мабуть, будуть на великі екрани виводити чи на Красній площі, а можливо і не на Красній площі, але Пісков каже, що парад буде. Для них це, безумовно, буде ударом серйозним і навряд чи це можна буде вважати як за побіду, але ідея донесення до громадян саме цього дня як параду побіди, то це так, дійсно, воно залишається і буде залишатися. Це таке протиставляння усього руського за все хороше, проти всього західного, за все плохое. І найголовніше – це приватизація цієї перемоги. Лише руський народ, як вони вважають, переміг, всі решта сюди до цього процесу абсолютно не дотична. Вони, як правило, забувають про навіть допомогу Сполучених Штатів Америки. Я мовчу про участь країн європейських, які були задіяні у антигітлерівській коаліції для знищення німецького нацизму. Для них це є класикою. А 9 мая безсмертні полки – це дійсно це продовження саме такої історії. Безумовно, що тут складно не сказати від скасування
проведення безсмертних полків в багатьох регіонах Росії, в тому числі із солідарності із Москвою, яка активно бере участь у знищенні нацизму, який сунеться на цю на їхню країну. Але знову ж таки, це подається як зараз на Росії необхідність, яку треба дотримуватися, яку треба робити саме для того, щоб досягати своїх великих целей. Нам може здаватися, що побід нема. На Росії в їхніх очах побіди є. Навіть так, слухайте, але от ці побіди, ну от як їх сприймати побідами, пробачте, якщо в Москві є вже повідомлення, що там повністю заборонили будь-які, коротше, польоти на квадрокоптерах, хоч на весіллях, хоч на маленьких якихось, значить, глушать GPS, парад без Путіна, гостей на параді, відповідно, високого рангу, як це було в попередні роки, ну, особливо до 14-го, не буде. Скасовані паради навіть за Урал. Ну, тобто, про безсмертні полки взагалі є припущення, що вони просто бояться, що повиходять не з загиблими там якимись родичами, дідами з Другої світової війни, як вони її називають, Велика Отечественна, а з сучасними загиблими, і от тоді вони трошки жахнуться, коли побачать, скільки їх. От що ви про це думаєте? Я думаю, що це повна маячня. Справа в тому, нічого ніхто там не боїться. Вони не боятимуться, що там хтось вийде. Друзі, давайте не будемо себе дурити. Ми чомусь думаємо, що російська влада боїться свій народ. Вона його не боїться. Він повністю контрольований. Бо російський народ не хоче вірити в те, що він бачить вбивства українців. Оце треба нам зрозуміти. Бо ми постійно шукаємо, знаєте, як би їх виправдати, чому вони не виходять. Так само, як у них не буде техніки, щоб вийти на парад. Та вони виведуть, вибачте, два манекени, схожі на танки, або якісь знайдуть дві полуторки, проїдуться, і в них все буде нормально. І форма в них є. Питання в іншому. Питання в тому, що вони, коли говорять про заборону польоту квадрокоптерів над Москвою, над іншими містами, про необхідність там того, щоб отключати GPS і все решта. Це і повний контроль тотальний, і це показати те, що війна ось близько, вона біля вас, ви повинні мобілізуватися. Пригадайте, що восени минулого року Кириєнко, це дуже потужний апаратчик, колишній міністр, прем'єр-міністр Росії, який відповідає за кадрову політику на Росії, виступив з ініціативою поширення наративу «Отечественна війна». Війна часів Другої світової, Велика Отечественна. Вони прибрали просто Велика. Я думаю, що з'явиться Велика Отечественна війна 2. Отечественна війна передбачає, що всі повинні мобілізуватися на війну проти усього західного світу. Вони показують такий спосіб, що вони стоять перед викликом існування взагалі всієї Росії. Росію хочуть знищити. Для росіян це більш ніж достатньо, ну як, не то, що більш ніж достатньо, це серйозний мотив того, щоб діяти і далі проти усього західного. Оце ось що сьогодні, для чого вони використовують День Побєди. Безумовно, що ця вся історія у нас сформована під дуже серйозним впливом і негараздами, які зараз зазнають російські війська на території України. Перед тим, що Захід дійсно об'єднався проти російського оцього нацизму, який поширюється. Але історія зовсім інша. Росіяни це використовують і вивертають по-своєму. Навіть якщо вони ухвалять рішення, що вони, до прикладу, завтра роблять жест доброї волі і виходять абсолютно з усіх територій України, вони скажуть, дивіться, ми перемогли, ми зробили все, що могли, ми знищили Україну, а це так є, на сьогоднішній день вони нищать її нещадно. Ми зробили так, що вона слабка, і вже на нас ніхто не нападе. Але ми повинні готуватися до наступних викликів. Ось що вони вкладають в сьогоднішній парад. Да навіть те, що Путін не буде виступати в онлайн на параді, скажуть, дивіться, вже на нашого лідера національного, да, на нашого головного верхокомандувача можуть покуситися і можуть її вбити під час параду. Ми не можемо це проводити. От будуть кращі часи, ми це все переживемо, перемелимо, вб'ємо всіх бандерівців і буде нам щастя. От так це виглядає. На превеликий жаль, телік там працює, друзі. Він просто промив мізки напроч усім москалям. Зрозуміло. Тобто шукати можливості якогось невдоволення, тим більше зараз, нам не доводиться. Слухайте, є повідомлення від головного управління розвідки Міноборони. Андрій Юсов сказав, що Росія може готувати провокації проти власного цивільного населення на 9 травня. Що от, мовляв, якісь страшні бандерівці, да, нехай так, будуть там атакувати цивільне населення на території Російської Федерації. А чи це у них спрацює? Ну, підривати власні житлові будинки – це те, з чого Путін почав ще там в 99-му. І, власне, тоді у нього це спрацювало. Як зараз це може спрацювати? Ми повинні зрозуміти концепцію там зараз сучасних російських
військово-політичних еліт, які не вдоволені ситуацією. Таких чимало. Концепція заключається в тому, щоб не змінити цей режим, а його зберегти. Але зберегти, наприклад, не в обличчі там Путіна, а в обличчі когось іншого. Історія з диверсійними групами, терористичними актами, актами знищення населення, підривами будинків, катастрофами типу природними, там, наприклад, ну, давайте задаємо Шаяно-Шушинська ГЕС, як вона десь щось вибухнула, да, там тоді серйозні були наслідки. Вона виношується на Росії давно. Я не то, що зараз там топорую якимись секретними документами, але треба просто аналізувати інформаційний простір для того, щоб розуміти, що може відбутися на Росії. Безумовно, на Росії зараз є серйозна проблема, це паніка, і в тому числі військово-політичні еліти перед можливим обличчям контрнаступу. Незалежно від того, коли він відбудеться, як відбудеться, на яких напрямках і чи відбудеться взагалі, Україна стає настільки потужною у військовому плані, що жодна приватна військова компанія із 30-40 тисяч зеків не зможе пробитися навіть на адмінкордони Луганської та Донецької областей. Тобто рішення якісь треба буде ухвалювати, але їх потрібно буде мотивувати. Я не виключаю того, що на Росії розглядають такий варіант, про це вже говорилося, і навіть говорилося нашими розвідниками, високопосадовцями, що може бути здійснена якась дуже величезна катастрофа, яка потребуватиме мобілізації усіх сил на Росії. Після виконання якогось типу завдання спецоперації, вони просто почнуть повертатися, ну якщо не всі, то в великій мірі назад на територію Росії, і скажуть, дивіться, ми повинні зайнятися іншим питанням. Акції терористичні або диверсійні якісь типу під переодягнених ЗСУшників, про що ходили легенди, ну це взагалі ідіотизм, знаєте. Диверсійна група працює у формі ЗСУ. Це тільки в хворі уяви Піскова або ще когось могли придумати. То вони направлені саме на це. Це один із елементів підготовчих. І така підготовка на Росії ведеться давно. Зливу типу телефонних розмов, які, як на мене, я переконаний, є повним фейком, олігархів із там Іосифом Пригожиним, потім двох олігархів. Диверсійна акція над Кремлем і все решта – це етапи такого величезного сценарію, до якого ми однозначно рухаємося. Сценарій це по завершенню називатиметься виведення російських військ з території України. Вони не зможуть тут перебувати вічно. Ми це дуже чудово розуміємо. Через те, що на сьогоднішній день, ще раз кажу, у російській військово-політичній еліті дійсно назрів уже конфлікт. Він більш ніж очевидний. І до цього процесу долучаються всі. От єдина проста відповідь, чого Пригожин не вийшов з території Бахмута. Та він, друзі, хотів би вийти, він не може вийти, тому що очевидним є те, що його не чекають на Росії, він там не потрібний. І він це розуміє, бо він як вийде, то він буде знищений разом із залишками своєї ПВК. От навіть так. Тобто це якраз такий квиток в один кінець для там кількох десятків тисяч? А як пояснити по-іншому? Дивіться, тут двійний профіт. Він зараз тримає наступ Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Він постійно розповідає, що це не стратегічний об'єкт. Так якого ти, дідька, там вже перебуваєш півроку, так? Ти розказуєш, що тебе снарядів один день немає, на другий день є. Цієї ночі повідомляє чимало телеграм-каналів і українських, в тому числі журналістів, про те, що на Бахмуті були дуже потужні наступи збройних приватної військової компанії. Далі зібрали весь непотріб на Росії зеків, їх просто-напросто ЗСУ знищили в Україні. Вони виконали певну місію. Як сказав Пригожин, ми ж нікуди і не збиралися звідси виходити, а мої хлопці, я маю на увазі, що не збиралися, мої хлопці нікуди не підуть з ПВК, це буквально його вчорашня заява. Вранці він дає інтерв'ю про те, що ми будемо виходити, кому що передаємо, ввечері вже не будемо виходити. Він не ухвалює там сам рішень. Тому, як на мене, це абсолютно очевидно. Економія по бюджету, покидьків на Росії знищили, немає, Пригожин виконав свою місію, можна всіх утилізувати. І вони поки не деутилізують, точніше, не завершать утилізацію цієї приватної військової компанії на Росії, в Україні, перепрошую. Російська військово-політична еліта не припинить цю дію. Ще один такий дуже цікавий нюанс. Пригожин сказав, що йому призначили нового куратора по Міністерству оборони, Суровікіна. Коли і як діяв Суровікін, треба просто згадати. За часів керування, командування спецоперацією військовою, так званою, в Україні, саме за його часів командування були виведені війська з правобережжя Херсонщини, регулярні війська Російської Федерації, що робилося безпосередньо під керівництвом міністра оборони Шойгу. Зв'язка Суровікіна і Шойгу очевидна. А тепер Суровікіна призначають куратором ПВК Вагнера, який виконує всі команди Шойгу. Де Шойгу і Пригожин між собою конфліктують публічно. Ну, яка тут тоді може бути логіка? Абсолютно одна єдина – донищити ПВК Вагнера.
Зрозуміло. Власне, про знищення. Я думаю, що вже сьогодні у зведеннях побачимо, що кількість утилізованих тут окупантів перевалила за 195 тисяч. Але є цікава інформація від розвідки Великої Британії. За 3 роки населення через пандемію, війну та еміграцію скоротилося на 2 мільйони більше, ніж передбачалося. І це нестача, а ще у них нестача робочої сили найсерйозніша з 98-го року. 1,3 мільйони людей, в тому числі 10% від усіх айтішників, виїхали з Росії після початку так званої спеціальної воєнної операції. Ну, от про майже 200 тисяч утилізованих вже поговорили. І якось все одно, ну, такі великі втрати по населенню з різних причин, вони ніяк не впливають на населення Росії. Ну, це видання бажано за дійсне. Ви знаєте, постаріють, помруть, і все, москалів не стане. Ну, знову ж таки, 140 мільйонів чоловік перемолоти, навіть збройні, навіть військові професійні нас говорять, що це ідея, ну, не зовсім здорова. Але справа в тому, що Росія знає цю проблему, вона нею займається, і вона її компенсує за рахунок мігрантів, які приїжджають з країн Центральної Азії. Таджики, киргизи, узбеки такі, і так далі. Їх не те, що там асимілюють, їм видають російські паспорти, їх навіть мобілізують на війну. З них роблять росіян. Це дешева робоча сила, яка там вважається трішки нижчою, ніж інша, але вони керуються майже всіма правами росіян, але усіма обов'язками. І така тенденція там постійно присутня. Те, що там на 2 мільйони стало менше, ну, росіян, я взагалі не бачу зараз в нинішніх умовах для Росії катастрофою. Для них в абсолютній більшості, абсолютно нормальним і звичним є жити у старих будинках, ходити, мати зручності на вулиці, щоб не смерділо в хаті, як вони говорили, і жити в таких гнидниках. Тому це, скоріше, проблема торкається саме бізнесової еліти, політичної еліти, яка проживає в великих містах і мегаполісах. Для них інший виклик на сьогодні ще не стоїть. Я наголошував на цьому. Не старіння нації, не зменшення робочих рук. Вони компенсуються. Безумовно, гроші в них є. А саме зняття санкційної політики, що є в тому числі одним із мотивів зараз внутрішніх процесів на Росії, які стаються далі більш очевидними. А ця констатація факту, що там на Росії зменшується народжуваність і старіння населення, ну так, окей, є. Це все, що можна сказати з цього приводу. Не більше. Але сама Росія не відчуває великої проблеми. Для неї це не є викликом для її економіки, яка потроху розвалюється. Ну і дивіться, ще одне таке припущення на майбутнє, причому майбутнє таке вже осяжне, і Wall Street Journal, і низка інших західних видань пишуть про свої контакти з політиками, і там загальний такий тренд, можливо, не всеохоплюючий, але там досить помітний вже, що от коли відбудеться український контрнаступ, за його результатами вже можливі реальні переговори між Росією та Україною. Про щось реальні переговори. І про це також сказав колишній держсекретар Генрі Кісінджер, який ще там рік тому говорив, що треба це моментально робити, а потім сказав ні-ні-ні, Україна переможе. От що ми про це маємо думати? Невже, от справді, якийсь успіх українських збройних сил може затягнути ситуацію в переговори і тоді, можливо, навіть не бойове звільнення, ну, того ж самого Кримського півострова? 6 травня також вийшла дуже велика цікава стаття, яка базується на інтерв'ю Зеленського і Резнікова у «Вашингтон-Пост». Так, я бачив цей матеріал, да. Так, він, до речі, дуже цікавий з точки зору того, що це не є міркуваннями журналістів. Це є фактаж прямої мови, яку говорили, яку озвучили, артикулювали безпосередньо міністр оборони України і президент України. Там мовиться про те саме, що говорить Генрі Кісінджер. І також у цій статті червоною лінією проходить теза про те, що Україна має досягти успіхів. Але не про контрнаступ ми маємо розуміти. Там успіхів для того, щоб отримати більше зброї. Про це саме мовиться. І, безумовно, однією із умов, про яку говорить Резніков, є те, що ми однозначно перегріли зараз інформаційний простір тим, що українці очікують від контрнаступу якогось чуда, але це буде успіх на якусь територію, в глибину фронту, на якомусь напрямку, що визначить, безумовно, подальші можливі переговори Росії і України. Про це говорив в тому числі і секретар РНБО Данілов буквально кілька тижнів тому. Така теза лунає і між українською політичною, військово-політичною елітою і керівництвом. Вона нікуди не поділася, і, безумовно, що
Данілов, якщо згадувати, його говорив, що території будуть здійснені, звільнені в військовий і дипломатичний спосіб. І те, які території, в який спосіб будуть звільнятися, звісно, в великій мірі буде залежати від успіху контрнаступу. Але, друзі, тут питання. А скажіть, будь ласка, а чи буде контрнаступ в класичному варіанті? Я зараз риторично. От в моєму переконанні, в риторичному сенсі запитую, в моєму переконанні в класичному наступі, контрнаступу, в класичному варіанті, перепрошую, контрнаступу не буде. Це більш ніж очевидно, тому що якби він там мав статися, то він би вже почався. Так, є один компонент, який нам недостатній для того, щоб він був максимально ефективним, це авіація. Про це зараз ведуться активні перемовини. І є таке відчуття, що допоки ми її не отримаємо, то цей контрнаступ навряд чи буде відбуватися, тому що ми повинні отримати максимальний ефект. А контроль у небі, про що говорить дуже багато військових експертів, генералів, високопосадовців, військових в Україні, ще недостатній, особливо якщо порівнювати авіацію українську і російську. Нам вкрай потрібні саме сучасні винищувачі F-16. Але в будь-якому випадку, в залежності від того, як будуть розвиватися події, не можна виключати такого варіанту, що будуть проведені переговори Росії та України на умовах України про припинення війни. І ще раз наголошую, навіть військові говорять про те, що таке перемога для України буде. Це треба зайти на територію Росії, просто уже сенатський корпус не підпалити, а його знищити, зруйнувати, підписати капітуляцію, користазі. То було зроблено 8 травня 1945 року. От так мало б виглядати. Але ж ми розуміємо, що такий сценарій сьогодні малоімовірний або геть неймовірний. Крім того, в цій статті, заданій мною, Зеленський дуже багато говорить про необхідність і Резніков мати в нам розпорядженні далекобійну артилерію, ракетні системи дальність 120-150 кілометрів. Мені так видається, що зараз перемовини ці ведуться, і від цього буде залежати в тому числі контрнаступ. Прямих лобових атак, як то ми бачили під часи, точніше, ну, знаємо, да, за історію часів Другої світової війни, в цьому контрнаступі навряд чи буде. Ми вже мали певний такий сценарій влітку минулого року, це правобережжя Херсонщини, про яке я згадував. Тоді не було таких атак. Росіяни просто зібралися і вийшли під тиском Збройних сил України, під тиском хаммерсів і артилерії, яку ми мали на той час. Вона була достатньою, потужною для того, щоб... коли знищили їхню логістику, то, відповідно, так, і не стало можливостей утримувати Херсон і правобережну Херсонщину. Дуже дякую вам, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку. Пауза, новини і повертаємось. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.